Меценатство у культурній сфері. Запровадити таку ініціативу на законодавчому рівні пропонують народні депутати. І аби розробити відповідний законопроект, спільно з фахівцями та представниками благодійних організацій зібралися на засідання круглого столу у парламенті. Учасники зібрання зазначають, державі необхідна допомога у відновленні культурної спадщини. Зокрема, коштів не вистачає на реставрацію численних пам'яток архітектури та визначних місць. Потребують додаткового фінансування і театри, музеї, галереї та художні заклади. Відтак, експерти пропонують створити IT-платформу, де такі неприбуткові організації могли б оприлюднити свої проекти, які потребують меценатських внесків. У свою чергу, це забезпечить прозоре використання виділених коштів. Співпраця через мистецтво. У кулуарах парламенту презентовано проєкт «Планета Земля. Єдина. Україна. Ірак». Це спільна виставка митців двох країн. Дипломатичні відносини між державами розпочалися 16 грудня 1992 року. За словами організаторів, Ірак і Україна мають чимало спільного. Зокрема, тривалий час перебувають у перманентному стані війни. Тому налагодження творчих контактів між двома країнами буде гарним прикладом культурної дипломатії. Серед представлених робіт і картини вітчизняної художниці Анни Яновської. Ідеї та образи творів дівчині приходять у снах. Вона багато працює над шедеврами, щоб відтворити усі деталі. Свою роботу над картинами порівнює з мозаїкою. На самом деле я рисую свої сни, і всі ці образи, вони приходять ко мені в основному в снах, де я і головний герой, де я і завоєватель, і жертва, і все подряд. Вот, поэтому сьогодні мої сни матеріалізувалися, їх даже можна подойти, потрогати. Мистецтво бути мамою. У парламенті презентована виставка живопису художниці Ольги Бартиш. «Квіти для мами» – назва експозиції, яка розповідає про силу материнської любові, яка так необхідна кожному з нас. Вона без перебільшень є унікальною, адже її не треба заслуговувати чи добиватися. Вона просто є. Художниця Ольга – мати трьох дітей. Двоє хлопчиків і дівчинка, яку вони вдочерили разом із чоловіком. Жінка зізнається, аби полюбити прийомну дитину, потрібні неабияка мудрість та терпіння. Адже природу не обдуриш, потрібен час, аби звикнути і прийняти. Однак такий досвід допоміг Ользі розкритися ще більше як жінці та, головне, як матері. Я вчуся бути мамою, бо, як виявилося, бути мамою для кровної дитини, бути мамою для дитина з дитбудинку – це абсолютно різні речі. І через такий досвід я пізнаю оцю безмежну, безумовну любов, з якою ми мали би тут жити все життя. За фахом Ольга – журналіст, але в якусь мить помітила, що більше не отримує задоволення від професії. Відчула, що її душа прагне іншого – того, що буде наповнювати її духовно та заряджати енергією. І на думку спало спробувати себе у ролі художниці. Так як в родині майстрів пензля немає, пані Ользі довелося опановувати ремесло самостійно. Відеоуроки в інтернеті, декілька індивідуальних занять у професійного художника. Ми почули про таку художницю, дуже цікаво зацікавила взагалі життєва історія, особливо жінки, бо кажуть, знаєте, що жінки-політики не можуть не підтримувати жінок. То я можу показати, що ми ламаємо стереотипи, і талановиті жінки, вони можуть бути талановиті у всьому. Ми зараз в такому міжсезонному періоді, такому дуже специфічному, вже оголошеному виборів 21 липня, отримали сюди щось інше, на що може переключитися і по-іншому побачити світ. Наразі картини Ольги Бартиш зберігаються у приватних колекціях в Україні, Австрії, Великобританії, Італії, Норвегії, Новій Зеландії, Сінгапурі та США.